Доброго ранку. В ефірі новини на ЮА «Донбас». З вами у студії Юлія Синельченко. Розпочнемо з ситуації в зоні проведення операції об'єднаних сил. За повідомленням прес-центру ООС, минулої доби ворог 5 разів порушив режим припинення вогню. Позиції наших військових були обстріляні поблизу населених пунктів Широкине, Мар'їнка, Кримське, Травневе та Новотошківське. Внаслідок злочинних обстрілів жоден український військовослужбовець не постраждав. Портрети бійців-прикордонників представила в Сумах литовська художниця-волонтерка Беата Куркуль. На них українські військові в зоні проведення бойових дій. Орієнтуючись на фотографії, збірні образи та за допомогою комп'ютерної графіки, художниця створила репродукції. Перші роботи з'явилися у 2014-му, всього їх 80. Народилась як тролінг росіян, тому що український прапор. Та й 14-й рік хотілося підтримати і сказати, що хлопці, все буде добре. Деякі репродукції створені зі збірних образів, на інших – реальні люди. Одна з робіт стала прообразом емблеми мобільної прикордонної застави Краматорська. Воїн, стоящий на коліні, він присягає своїй країні. Воїн, що стоїть на коліні, він присягає своїй країні. А меч в землі – клятва на вірність своїй присязі і своєму народові. І ми взяли за емблему цю картину. Спогади – те, що залишається дітям, щоб вони пам'ятали, що було і все ще є, щоб це ніколи не повторилось. Щоб ніколи в житті, мабуть, не повторилось. Сьогодні Маріуполь відвідують міністри закордонних справ України, Чехії та Данії. Метою візиту є отримання актуальної інформації про безпекову, гуманітарну та соціально-економічну ситуацію в районі проведення операції об'єднаних сил. Зокрема, передбачено відвідування КПВВ Гнутове та огляд акваторії Маріупольського морського порту. Нагадаю, поїздка повинна була відбутися ще 15 січня, але тоді міністри не змогли приїхати через погодні умови. Епідемічна ситуація по захворюваності грипом та гострими респіраторними інфекціями у Донецькій області нестабільна. За повідомленням прес-служби Департаменту охорони здоров'я, минулого тижня в області занедужало близько 8 тисяч людей. З них майже 5 тисяч – діти. Із числа усіх захворілих госпіталізовано 218 осіб. Вчора ввечері у Бахмуті відбувся благодійний концерт двох українських груп. В кінотеатрі «Перемога» свої пісні зіграли «Жадани собаки» та «Танок на Майдані Конга». За годину до виступів в фойє почали збиратися люди, серед яких були шанувальники творчості письменника Сергія Жадана та фанати хіп-хоп-гурту ТНМК. Також в числі запрошених були й військові. Зал розрахований на 300 посадкових місць. Як ви бачите, майже всі вони були зайняті. Очікую зустрітися з Сергієм Жаданом, бо це мій улюблений письменник. Я ось взяла книжечку, щоб він мені автограф написав. Слухаю «Танок на Майдані Конго» вже з 13-го року і дуже очікую їх у нас в Бахмуті. Мені дуже подобаються їхні пісні, от прям дуже-дуже. Концертну програму розпочали «Жадан і собаки». Наш захід, він доволі спонтанний. Ми приїхали до Бахмута великою компанією. Приїхала наша група «Жадан Собаки», приїхав гурт «Танок Майдані Конго», приїхав наш харківський музикант Борис Севастянов і приїхав поет Артем Полежака. Ми до вас приїхали із міста Попасна, а після вас поїдемо до міста Маріуполь. Ми годину тому були в військових частинах, і 2 години тому були в військовій частині. Да, напередку були на нулі, але про це розповідати, вибачте, не можна.
І до новин погоди. Сьогодні у Донецькій області мінлива хмарність, опадів не передбачається. Температура повітря в день складатиме від мінус 2 до мінус 4 градусів. На Луганщині упродовж цього дня буде хмарно. Без опадів позначки термометрів показуватимуть від мінус 3 до мінус 6 градусів. На цьому у мене все. Бажаю вам гарного дня. Більш новин шукайте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. До зустрічі у наступних випусках новин.